Мені 34. І я досі сплю зі світлом у коридорі. Не тому, що боюся темряви, просто звик. Ще з дитинства. Коли батько працював вахтами і залишав мене з бабусею в старому будинку на околиці. Той будинок я успадкував 2 місяці тому. Бабуся померла тихо, у вісні. І нотаріус зачитав заповіт рівним байдужим голосом. Усе майно переходить мені, окрім однієї умови. Підвал не можна здавати в оренду і не можна перебудовувати. Я тоді навіть посміхнувся. Стара забаганка, подумав я. Люди похилого віку часто чіпляються за дрібниці, які їм самим здаються важливими. Переїхав я туди не від хорошого життя. Розлучення забрало квартиру, робота в службі таксі давала копійки. А тут готовий дах над головою, ще й у центрі міста. Перший тиждень усе було нормально. Я вичистив горище, повикидав старі газети, поміняв замки на вхідних дверях. До підвалу навіть не спускався, не було потреби. Дивна річ почалася на 4-ту ніч. Я прикинувся від звуку, ніби хтось повільно тягне по підлозі важкий мішок. Звук ішов знизу. Я полежав, прислуховуючись, переконав себе, що цей кіт сусідів пробрався в якусь щілину фундаменту і заснув знову. Вранці перевірив підвальні двері. Замкнені на старий висячий замок, ключа від якого я так і не знайшов серед бабусіних речей. Отже, нікого там бути не могло. Звук повторився наступної ночі. І ще через ніч. Приблизно о 3:00. Тягне, потім тиша. Потім щось важке ніби падає на підлогу. Я почав рахувати ночі. Сам не знаю ще навіщо. 3, 5, 7. Звук став чіткішим, ніби той, хто це робив, підходив дедалі ближче до дверей зсередини. На 7-му ніч додалося дещо нове. Холод. Не протяг, я перевіряв, вікна щільно зачинені, а якийсь глухий, липкий холод, що піднімався сходами і зупинявся точно біля порогу моєї спальні. Ніби мав межу, яку не міг переступити. Я лежав під 2 ковдрами і бачив пару від власного дихання. На 9-ту ніч мені наснився сон. Надто чіткий, щоб бути просто сном. Я йшов темним коридором власного будинку. Тільки коридор був довшим, ніж насправді. Розтягнутим, як гумка. Двері підвалу в кінці були відчинені, і звідти лилося тьмяне, жовтувате світло, схоже на світло газової лампи. Дитячий голос кликав мене на ім'я. Лагідно, майже грайливо. Іди, подивись, ми чекаємо, дограй з нами до кінця. Я прокинувся весь мокрий, з відчуттям, що хтось щойно сидів на краю мого ліжка і встав за секунду до того, як я розплющив очі. На 10-ту ніч я не витримав. Узяв ліхтарик і спустився до дверей підвалу. Приклав вуха. Тиша. Довга. Неприродна. Така тиша, яка буває, коли хтось із того боку затамував подих, почувши тебе. А потім тихий, дуже виразний голос, схожий на бабусин. Не відчиняй, поки не почуєш 12. Я відсахнувся так різко, що впустив ліхтарик, і той покотився вниз сходами, все ще світячи, вихоплюючи з темряви клапті стін. І на одну частку секунди мені здалося, що в самому низу, біля дверей, стоїть маленька постать, обличчя якої я не встиг розгледіти, бо ліхтарик стукнувся об підлогу і згас. І я не пішов до нього. Побіг нагору, замкнув двері спальні і не спав до світанку, тримаючи в руках кухонний ніж, який навіть не пам'ятаю, коли встиг узяти.
Десь під ранок, коли за вікном почало сірити, втома вже перемогла страх, і я провалився в важкий, липкий сон без сновидінь. Прокинувся я не від звуку, я прокинувся від відчуття ваги у ногах, ніби хтось сидів на краю мого ліжка. Очі розплющились, але тіло не слухалось. Я не міг поворохнути навіть пальцем, не міг закричати. Тільки дихання швидке і хрипке вирвалося з грудей само по собі. Двері спальні, які я замкнув на ніч, стояли навстіж, і в темному прямокутному коридору не було нічого. Порожньо. Але вага на ліжку нікуди не зникала. Повільно, міліметр за міліметром я скосив очі вниз, до власних ніг. На ковдрі відбитки. Маленькі, дитячі, чіткі, ніби хтось щойно виліз просто з вологої землі і сів навпочепки на моєму ліжку. Кожен відбиток був оточений темною плямою, що розповзалася по тканині, і я відчував запах. Той самий, солодкувато гнилий, що йшов з підвалу, тільки тепер він був за пів метра від мого обличчя. Потім я почув дихання. Не своє. Дрібне. Уривчасте. З легким булькотінням на вдиху. Ніби в грудях того, хто дихав, давно оселилася вода. Щось торкнулося моєї щиколотки. Пальці. Тонкі, крижані, з нігтями, схожими на обламані скалки. Обхопили ногу силою, якої не мало б бути в дитячій руці, і потягнули вниз, до краю ліжка. Повільно, наче перевіряючи, чи я справжній, чи просто ще один сон. Я хотів закричати. Не вийшло жодного звуку, крім тихого хрипу. І тоді просто над своїм вухом так близько, що я відчував крижаний, вологий подих на шкірі, почув шепіт. Дитячий, але з якимось неправильним надламаним відлунням, ніби голос лунав одночасно з двох ротів, трохи не в такт один одному. Ти теж не будеш кричати. Ніхто з нас не кричав. Тато казав, що так тихіше. Хватка на щиколотці стиснулася сильніше. Я потім знайшов на нозі синці. 5 чітких овальних плям, розташованих саме так, як легли б дитячі пальці. І одразу після цих слів вага зникла. Двері грюкнули самі. Зачиняючись, я почув клацання замка з того боку, хоча ключ лежав на тумбочці поряд зі мною весь цей час. Я пролежав до ранку, не в змозі поворухнутися, дивлячись на замкнені зсередини двері. А на ковдрі так і залишилися темні відбитки маленьких мокрих слідів. Я змив їх тільки наступного дня, і вода, що стікала в раковину, довго була каламутно-бурою, ніби в тканину вбилася справжня земля. Наступного дня, ще тремтячими руками набираючи номер, я подзвонив сусідці, тітці Галині, яка знала бабусю ще з юності. Розповів усе, чекаючи, що вона покрутить пальцем біля скроні. Замість цього вона довго мовчала в слухавку, так довго, що я подумав, зв'язок обірвався. А потім сказала тихо, майже пошепки, ніби боялась, що її почує ще хтось. Твоя бабуся щороку в жовтні возила туди свіжу землю. Я думала, город розширяє. А ще вона забороняла мені приходити в гості після заходу сонця. Завжди. Навіть на день народження одного разу вигнала о 7:00. Жовтень. Зараз якраз жовтень. Я поїхав до міського архіву, підняв документи на будинок і виявив, що ділянку бабуся купила 63 роки тому в родини, яка терміново, майже панічно виїхала з міста, продавши все за безцінь, буквально за тиждень.
У підшивці старих газет того самого року я знайшов замітку на півсторінки, надруковану дрібним шрифтом. Ніби редакція соромилась цієї новини. В районі зникло 4 дітей за одне літо. Тіла так і не знайшли. Справу закрили за браком доказів. Останній абзац заміток обривався на півслові. Сторінку хтось акуратно надірвав. Тепер лічба ночей мала для мене інший сенс. Я майже не спав, рахував удари серця замість овець, дослухавшись до кожного скрипу старого дерева. Дзеркало у ванні я завісив рушником після того, як одного ранку, вмиваючись, побачив у відображенні за своєю спиною темний дверний прохід, якого в реальній ванній кімнаті не було взагалі. На 11-ту ніч звук під підлогою підвалу став таким гучним, ніби хтось бив кулаками зсередині по дереву дверей. Рівномірно, з люттю, що наростала. До ударів долучалося дряпання, ніби нігтями по кам'яній кладці. Я стояв на сходах, тримаючи в руках лом, яким збирався зірвати замок, і чув, як звідки знизу, крізь щілину під дверима, тягне з запахом вологої землі і чогось солодкувато-гнилого, запахом, від якого до горла підступала нудота. І тоді, крізь стукіт, я вперше почув не один голос, а декілька. Тонких дитячих, що накладаються один на одного, немов хор, що збився такту. Дорахуй, дорахуй до кінця, не зупиняйся тепер. Я думав, якщо я почую 12-й удар, що станеться? Випущу щось назовні? Чи навпаки не випущу, і воно назавжди залишиться замкненим під моєю підлогою? Стукатиме щоночі до кінця мого життя, аж поки я сам не зварюю чи не втечу, залишивши будинок таким, як застав, з умовою в заповіті, яку передам наступному нещасному спадкоємцю. Я не став чекати 12-го удару, зірвав замок ломом одним різким рухом, розчахнув двері. Сходи вниз тонули в темряві. У ніс вдарив запах вологої землі. Я посвітив ліхтариком, і промінь тремтів разом з моєю рукою. У кутку підвалу земля була горбиста, свіжо перекопана. Хоча я знав, напевно, що останні 2 місяці сюди ніхто не спускався. Прямо посередині лежала стара дерев'яна скринька, схожа на ту, в якій зберігають інструменти. Саме з неї, тепер я бачив це чітко, і йшов звук. Коли двері відчинилися, стукіт раптово стих. Ніби той, хто стукав, злякався, що його нарешті почули насправді, а не просто відчули крізь сон. Я підійшов на негнучких ногах, відкинув кришку. Всередині не було нічого живого, тільки старий дитячий черевичок, зотлілий кишеньковий годинник, що зупинився на 3-й годині, і згорток пожовклих листів, перев'язаних мотузкою, що розсипалось у пил від дотику. Я розгорнув верхній листок тремтячими пальцями. Це був лист бабусі, невідправлений, датований роком, коли зникли ті 4 дітей. Вона писала невідомому адресату, що знайшла в льохі попереднього господаря, місце, куди він їх водив. І що поховала знайдені там речі, як могла, по-людськи, бо поліція відмовилась копати далі. Справу закрили, а батьки дітей так і не змогли їх поховати як слід. Вона писала, що щороку в жовтні привозить землю і освячує це місце наново, бо воно не хоче лежати спокійно, поки їхні імена ніхто не пам'ятає. Хто це зробив, так і не назвав їх уголос перед смертю.
Стукіт зовсім припинився в ту секунду, коли я прочитав останній рядок у голос, просто по імені. Оленка, Тарас, Женя, Малий Прохор. Тиша, що настала після, була важчою за будь-який стукіт. Я стояв у підвалі, тримаючи ліхтарик, і відчував, як холод, що переслідував мене 11 ночей повільно, шар за шаром, сповзає з моїх плечей і йде кудись у землю під ногами. Тепер щоночі тихо. Я таки не переробив підвал. Навпаки, поставив там маленький дерев'яний хрест. І щороку в жовтні сам привожу свіжу землю, як робила бабуся. Не тому, що вірю в забобони, а тому, що якось увечері, зачиняючи ті двері, я почув. Цього разу не знизу, а зовсім поруч, майже на вухо, ніби хтось стояв упритул до мене в темному коридорі, тихий дитячий шепіт. Дякую, що нарахував. Я більше не вмикаю світло в коридорі, коли лягаю спати. Тепер я знаю. Те, що йшло за мною 11 ночей, боялося не темряви. Воно боялося, що його забудуть ще раз.